Сьогодні відбулось засідання сесії міської ради, на якому було ухвалено низку питань, які стосувалися освіти. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що було прийнято закон про освіту, і він мав перехідний період 5 років для того, щоб затвердити статут закладів освіти в новій редакції. І якщо в цьому законі прописано, що надалі мають право на існування тільки такі типи закладів освіти, як початкова школа, гімназія і ліцей, то ми повинні були привести всі ці типи саме в таку відповідність. Тому на сьогодні залишилося в нас два заклади освіти. Це в минулому вечірні школи або заклад загальної середньої освіти із інституційною формою навчання. І врахувавши те, що вони навчають дітей після 7 класу, то вони мають статус гімназія-ліцей. А також, відповідно, були затверджені статути закладів дошкільної освіти, оскільки змінилася і термінологія певно в законодавстві, і інші якісь такі незначні моменти. І ось саме ці зміни якраз були враховані в нових редакціях статутів. Що стосується закладів загальної середньої освіти, то це рішення надважливе, оскільки максимально до 30 вересня ми повинні внести всі статути нові редакції, а також рішення міської ради у відповідну звітність, і це дасть право оформляти і отримувати на ці заклади освіти державну субвенцію. Депутати також ухвалили рішення, яким розширюється перелік категорій дітей, які безкоштовно харчуватимуться у наших навчальних закладах, так? Так, дійсно. До цього часу у нас були визначені категорії дітей, які мають право на пільгове харчування. Але, на жаль, після 24 числа, 24 лютого, кількість людей, які боронять нашу державу, зросла в рази. Але якщо до цього вони були учасниками бойових дій АТО, ООС, то статус нинішніх військовослужбовців не визначений. Але все-таки, щоб мати можливість безкоштовно харчувати цю категорію дітей, і були прийняті відповідні зміни до програми. Вже майже місяць відбувається освітній процес. Як він організований? Чи є наразі проблемні питання? І як більше навчаються класи – онлайн чи за очною формою навчання? Проблемних питань є, було і буде при будь-якій формі навчання, але вважаю, що рішення виконавчого комітету про змішану форму навчання є правильним, тому що воно дає право батькам із керівництвом закладів освіти та вчителями вибрати найзручнішу для них форму роботи. Зрозуміло, що цей процес не ідеальний, тому що навіть в одному класі частина батьків хоче очно, частина хоче дистанційно. І не завжди заклади освіти мають достатній потенціал технічний для того, щоб можна проводити аудіо-відеотрансляцію уроку для дітей, які перебувають на дистанційному навчанні. Тобто легше проводити урок, коли діти визначаються з батьками або повністю дистанційно, або повністю очно. Врахувавши, що значна частина дітей перебуває за кордоном, для них організувати дистанційне навчання, тоді коли клас перебуває на очному навчанні, теж дуже важко, оскільки ці діти в багато випадків є таких, які навчаються в тих закладах освіти закордонних, і знайти ось оцю золоту середину непросто. Але якщо перед 1 вересня, при опитуванні батьків, 81% батьків висловлювався за дистанційне навчання і лише 19% за очне навчання, то статистика на сьогодні приблизно 40-45% дітей навчаються щодня очно. Тобто кількість таких дітей зросла. Ну, але відповідно, що відбувається це в тих закладах, де є об'єкти укриття, або якщо немає об'єкту укриття, то ми пропонуємо школі навчатися на базі іншої школи, де таке укриття є. А скільки у Білій Церкві дітей з внутрішньопереміщених сімей, так? І чи всі вони навчаються у наших білоцерківських навчальних закладах? Якщо взяти загальну кількість дітей за інформацією того самого управління соціального захисту, то таких дітей більше як 2000. Що стосується кількості дітей, які навчаються саме у закладах освіти Білоцерківської міської територіальної громади, це близько 450. Тобто частина дітей отримують освіту дистанційно у своїх закладах освіти. І, в принципі, це законом передбачено. Що стосується допомоги, то, по суті, вони мають отримувати державну допомогу, яка визначена законодавством, а також сьогодні управління освіти міська рада співпрацює із такою організацією, як ЮНІСЕФ, де для дітей із найбільш вразливих категорій, саме внутрішньопереміщених осіб, будуть закуплені планшети для організації дистанційного навчання. Тому і ось така допомога буде надана.